Волейбольний клуб «Хімік» проходить передсезонну підготовку. Зіграти товариські матчі з чемпіонками у Южне приїхала запорізька «Орбіта». Дружній тур розпочався 4 вересня, а 6-го відбудеться остання зустріч. Склад нашої команди зазнав кадрових змін. Залишила колектив лідер «Хіміка». Натомість приєдналися дві молоді волейболістки. Склад «Хіміка» знову омолодився. У міжсезонні до команди приєдналися 16-річна зв'язуюча Дар'я Великоконь та 17-річна ліберо Дар'я Дудінок. Обидві спортсменки – вихованки Київського обласного ліцею-інтернату фізкультури та спорту у Білій Церкві. Дудінок минулий сезон провела у Сєвєродончанці. Довольний все-таки нашим придбанням Дашою Великоконь. Дуже сподобався цей період. Я не хочу забігати вперед, як в нас буде складатися далі відносини, один Бог знає. Але поки що на сьогоднішній день вона мене радує своїм відношенням, своїм старанням і своїм талантом. От. Даша Дудінок теж, ну, там трошки менший спектр дії на ліберо і трошки тяжче показати себе. І, ну, тим не менше теж. Надіємося, що все буде нормально і позитив вже в цьому сезоні буде від неї досить таки нормальний на задній лінії. Щоправда, і не без втрат. Лідер команди, гравець національної збірної Анастасія Крайдуба залишила колектив. Як зазначив Андрій Романович, її відсутність тепер повинні компенсувати 4 гравці – Дрозд, Карпець, Дуднік та Бойко. На позицію Крайдуби зараз випробовуються Микитюк та Хобер. Наставник також відзначив, що помітно набирає форму капітан команди Дар'я Степановська. Ми соскучились, звісно, вже всі в очікуванні чемпіонату, відповідальних ігор. Да, проводимо зараз заключительні спарринги, наігруємося. Є моменти, щось виходить, щось не виходить, але поки ми ще в стадії притирки. Думаю, що початок чемпіонату це поправить, тим більше вже другий буквально відповідальна гра, це суперкубок. Вот. Вроде бы и на раскачку времени нет, нам нужно все за короткое время все как можно лучше отшлифовать все свои какие-то недочеты. Я думаю, что ну, Луцкий, допустим, команда, да, там ну, команда нет изменений, они уже который год играют одним и тем же составом, вот. Плюс они стали в прошлом году серебряными призом, конечно, им хочется встать на ступеньку выше. Да. Вот. Тернополь немножко ослаб, не немножко, а ослаб. То есть там ряд игроков поуходило. Из таких вот, ну, «Орбита» тоже потеряла ряд игроков. Думаю, что основным конкурентом останется все-таки Луцк. Для передсезонної підготовки у Южне приїхала запорізька «Орбіта». Команди проводять товариські матчі. Станом на 5 вересня зіграно 3 поєдинки. У всіх южненки здобули перемоги. У кожному з матчів «Орбіта» змогла виграти одну партію. Неплохо мы играли первую игру, хорошо играли вторую игру. Вот. Но сегодня я поставил уже 4 человека новых и молодых. Я хочу посмотреть на них, чем я располагаю уже в завтрашнем дне. Вот, вот это основное. И я доволен, мы нормально играли. Они молодые, с желанием бросались, кидались, но мастерства пока у них мало. Перший тур чемпіонату України «Хімік» зіграє 14 та 15 вересня у Южному. Суперником нашої команди стане Чернігівський педуніверситет ШВСМ. А вже 22 вересня у Луцьку відбудеться матч за суперкубок. За трофей южненські волейболістки боротимуться з тернопільською галичанкою.